12-та година в Україні. На Інтері «Час новин» у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Життя п'ятьох людей забрала пожежа у Запоріжжі. У середмісті вночі зайнявся хостел. Приборкувати полум'я відрядили понад півсотні пожежників. Постояльці опинилися у вогняній пастці. Вийти коридором через сильне задимлення вони не могли. Водночас вікна були загратовані. Пожежникам довелося спилювати решітки. Урятувати вдалося чотирьох людей, у тому числі 8-річну дівчинку. Уже з'ясували, що хостел відкрили наприкінці минулого року на другому поверсі колишнього хлібзаводу. Жодної перевірки у ньому не проводили. Водночас у ДСНС повідомили, найближчий пожежний гідрант не працював. Одна з можливих причин займання – несправний обігрівач. До інших новин. Пункт пропуску «Майорськ» на Донеччині, укотре обстріляли проросійські бойовики. Напад стався цієї ночі. Ніхто не постраждав. Кулі прошили адміністративне приміщення, де зазвичай оформлюють документи під час в'їзду-виїзду. Про обстріл вже повідомили спостерігачам ОБСЄ. Минулої доби на сході загинув український військовий. Як повідомили у штабі АТО, боєць підірвався на міні під час інженерних робіт на Маріупольському напрямі. Загалом окупанти здійснили 14 обстрілів, били з мінометів, бронетехніки і стрілецької зброї. Репортаж із передової далі. Орудія повинно бути чисте. Це, во-первых, і безпечність, і твоя, і товаришів. Останнім часом доводиться дедалі частіше чистити зброю від пилу. Застосовувати не доводиться. Військові дії перейшли у фазу, коли на лінії фронту наші військові раз у раз ховаються від ворожих снайперів. У них зараз з'явилися нові гвинтівки натовського зразку 7,62 на гільза 51 мм. Тобто це більш якби точно, більш збалансована куля. Там снайпери працюють, я так як замітив, тобто я тут уже... Давно вони працюють більше як з прикриттям кулеметів. Тобто працює кулемет чергою, а снайпери наче якби працюють під шумок. Стріляють парами, каже боєць. Вогонь ведуть перехресний, а нещодавно прибуло підкріплення. По даним знаємо, що заїхали дівчатки-снайпери. Навірно, біатлоністки більше всього. Бойовики в цей час інтенсивно риють траншеї. Інтенсивно зариваються, роються, причому роються дуже капітально, в нашу сторону роються. Напруженою залишається ситуація на околицях західної частини захопленого Донецька. З боку аеропорту і Ясинувацької розв'язки бойовики регулярно обстрілюють позиції армійців з гранатометів. Б'ють і одиночними мінами. Можливо, йде утилізація старих боєприпасів, тому що багато прилітають кучно, падають сюди, здание скелет, і багато не розриваються. Може бути, вони утилізують. Це намного дешевше по нам стріляти, чим займатися цим. Ірина Баглай, Анна Демиденко, Андрій Костюк, Руслан Ревюк з Донецької області. Новини телеканал Інтер. В окупованому Криму знову обшуки. Відомо про щонайменше трьох затриманих кримських татар. Як повідомляють активісти, сьогодні вранці кілька десятків російських силовиків заїхали в село Молодіжне Сімферопольського району. Окупанти вдерлися до будинку місцевого жителя Рената Сулейманова. Офіційних причин обшуку не повідомили. Нам запрещали снимати відео, запрещали близько к ним підходити, не підпустив ні адвоката, не дав нам коментарі, говорять, що ми не знаємо, кому ми прийшли, рядові МВСники, і увезли в неізвісному напрямку, і відсекли нам путь своїми УАЗиками, щоб ми не могли прослідити, в якому напрямку вони рухаються. Да. Обыск у Рената Сулейманова закінчився. Вся колонна двинулась, все люди в масках, на всех служебных машинах номера скручены, поэтому неизвестно, кто его увез, куда увезли. Сейчас пытаемся ехать за ними, однако УАЗ-патриот нам преграждает дорогу и не дает проследовать за своим клиентом. Водночас російські ЗМІ сьогодні поширили інформацію про виявлення у Криму чергового екстремістського угруповання ФСБ. Буцімто викрила діяльність релігійної мусульманської організації «Табліги Джамаат». Чи пов'язано це з новою хвилею обшуків і затримань, наразі невідомо.
Троє українців загинули внаслідок авіакатастрофи у Конго. Усі вони – пілоти-контрактники. Про це повідомив прес-секретар українського миротворчого контингенту в цій африканській країні Віктор Ануфрієв. Ан-12 Міноборони Конго розбився в суботу. На борту перебували 12 людей, з яких ніхто не вижив. За попередніми даними, невдовзі після зльоту з аеропорту столиці країни літак зайнявся. Головна версія причин катастрофи – технічна несправність. Україна готова до опалювального сезону на 99%, запевнив віце-прем'єр Геннадій Зубко під час наради з енергетиками. Подати тепло в оселі планують за графіком, тобто у середині жовтня. Хоча в разі зниження температури в приміщеннях до 15 градусів, лікарні, школи і дитсадки під'єднають до мереж раніше, зазначив Зубко. Для цього закладам необхідно оформити відповідну заявку. Торік опалювальний сезон розпочався вже 5 жовтня. В Україні різко почастішали випадки отруєння грибами. В лікарні потрапляють цілими сім'ями. Лише на Прикарпатті постраждало вже більше 30 людей, і число їх росте. Детальніше далі. Віру Іванівну грибним обідом пригостили її племінники Віталій і Руслан. Хлопці приїхали до неї погостювати на кілька днів. Сироїжки з лісу приніс один із хлопців, досвідчений грибник, розповідає жінка. Але вночі всім стало зле. Я поїла трошки грибів. То відчула один гриб такий трошки присмак гіркуватий. Ознаків не було ніяких, аж в 4-й годині ночі почали, дуже хотілося пити, тоді почала тошнота. Найгірше почувалися Руслан і його дружина. Їх вже вранці доправили у лікарню. В обох діагностували отруєння блідою поганкою. А от Віра Іванівна з Віталієм по допомогу вирішили звернутися тільки через день. Нині обоє у тяжкому стані. Двоє в важкому стані. Отруєння блідою поганкою, коли яд уражає печінку, нирки, шлунково-кишковий тракт. Клініка цього захворювання має певні особливості. Отруєння проявляється зазвичай через 6-8 годин від моменту вживання грибів. Від блідої поганки проти отрути немає, попереджають лікарі. За останній тиждень з таким діагнозом до обласної лікарні потрапили відразу 3 родини. А всього в Прикарпатті з грибним отруєнням у лікарнях понад 30 людей. І це рекордна кількість, запевняють співробітники санепідемнагляду. У минулому році таких випадків було всього 5. На думку експертів, це пов'язано передусім з небувалим урожаєм грибів і необережністю людей. Що люди не впевнені в тому, що це є їстівні гриби. Далі збирають гриби також на різних проїжджих частинах, залізничних шляхах. Вживають гриби, особливо сироїжки, багато у цій шляпки, вони, звичайно, їх і не відварюють. Експерти радять, якщо є хоча б найменші сумніви в якості грибів, краще їх зовсім не брати. А якщо вже ризикнули, то перед вживанням в їжу їх потрібно ретельно обробити. Інна Томіна, Жанна Дучак, Магда Кривов'яз, Зіновий Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Партію дорогих ліків затримали прикордонники в аеропорту Бориспіль. Вести їх до України намагався 29-річний громадянин Туреччини. Чоловік спробував уникнути митного контролю і скористався зеленим коридором. Однак прикордонники його багаж таки перевірили і знайшли чимало медпрепаратів. Усе вилучене віддали на експертизу. Склад замість майстерні, коридор замість їдальні. У Чернівецькій області ось уже півроку діти вчаться в аварійній школі. Це при тому, що поруч зводять триповерховий сучасний навчальний заклад. Хто гальмує будівництво і коли учні нарешті сядуть за парти в новій школі, дізнавалися наші кореспонденти. Ось уже півроку школа в селі Йорданешти аварійна. На початку березня столітня будівля стала розвалюватись просто на очах. Разом зі снігом танули стіни. Тепер тут метрові діри. Так, значить, ми заходимо тут, ми трошки зробили як склад. Директор школи показує клас, де колись вчилися другокласники. З цього кабінету і почалось руйнування. Ми приїхали, от на день відкрили, і зразу це все так, як є. Тріщина за ніч, за день. Тріщинами вкрилась майже вся школа. Щоб діти могли вчитися, під клас переобладнали вчительську. Педагоги тепер тісняться в маленькому кабінеті інформатики. У нас немає умов для проведення
уроків інформатики, трудового навчання та фізкультури. У нас немає умов, немає актової зали. Якщо холодно на вулиці, холодно дуже і в приміщеннях, ми вимушені скорочувати уроки. Новий навчальний заклад, який, до речі, ось уже п'ятий рік будують неподалік, ніяк не можуть завершити. Обіцяли, новосілля буде 1 вересня, потім перенесли на жовтень. Тепер ще на місяць. Роботи активно ведуться, планували до 1 жовтня здати, але не встигає підрядчик. Тобто кошти сьогодні на рахунку є. А ось підрядник переконує, якби не бюрократична тяганина, школу б давно закінчили. Вже пора думати, то, що не давати гроші в вересні, у жовтні, у грудні, у листопаді, а дати гроші в березні, у квітні, у травні, коли тепло на дворі. Школу можна було здати ще 2 роки назад. Нову триповерхову школу зводять відповідно до останніх вимог освітнього процесу. Просторі класи, вентиляція і жодних панелей. У тому, що діти все-таки тут навчатимуться, вірять і батьки. Однак довго чекати не готові. Якщо не буде холодно, а якщо буде холодно, ми будемо дітей тримати вдома. Всі батьки так сказали. За 2-3 тижні, якщо треба, і за місяць ми будемо тримати дітей вдома, поки не буде готова нова школа. І щоб прискорити справу, батьки ладні самі добудувати школу. Чекають тільки команди. Ольга Теребинська, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. У старі чи нові, взагалі у будь-які навчальні заклади, не пускатимуть дітей без щеплень проти кору. А поки що заборона стосується 3 областей – Івано-Франківської, Тернопільської та Одеської. Вони лідери за кількістю хворих. Ідея належить Міністерству охорони здоров'я і Міністерству освіти. Свої рішення пояснюють бажанням зупинити поширення вірусу. Нині по всій країні зареєстровано понад 1500 випадків захворювання на кір. Нагадаю, раніше батьки могли самі визначати, вакцинувати дитину чи ні. Далі повідомлення за кордону. Стрілянина в американському Лас-Вегасі. Невідомий відкрив вогонь по відвідувачах розважального комплексу Mandalay Bay просто під час концерту. Щонайменше 2 людини загинули і ще 24 потрапили до лікарні з вогнепальними пораненнями. Поліція Лас-Вегаса проводить спецоперацію. Місцевих жителів просять не заходити до району, де сталася стрілянина. Припускають, що нападників було кілька. 3 людей загинули, майже 900 отримали поранення через сутички під час референдуму у Каталонії. Влада Іспанії намагалася перешкодити голосуванню, яке вважає незаконним. Натомість у каталонському уряді заявили, що не потребують згоди Мадрида, аби відокремитися. І вже оприлюднили результати підрахунку голосів. Кажуть, 90% виборців висловилися за незалежність від Іспанії. Щоправда, участь у волевиявленні взяли менше половини каталонців. Тисячі каталонців до самого ранку не залишали виборчі дільниці, де відбувався підрахунок голосів. Люди боялися, що правоохоронці знову спробують зайти у будівлі і забрати урни з бюлетенями. Це захопливий вияв самоідентифікації людей. На цій дільниці усе минуло законно і добре. Незважаючи на те, що деяким людям сьогодні довелося відстоювати своє право голосу примусом. Насилля з боку поліції – це жахливо. За останніми даними, понад 800 людей постраждали під час учорашніх сутичок із поліцією. Правоохоронці застосували гумові кулі та сльозогінний газ. Людей били кийками просто по обличчях. Після голосування десятки тисяч людей зібралися на площі у центрі Барселони, співали гімн регіону і скандували «Так незалежності, ні диктатурі». Ми – жертви, не вони. Вони хотіли силоміць позбавити нас права на волевиявлення. Нам довелося тікати від поліції, аби просто віддати свій голос. Ми не злочинці, ми не корумповані чиновники, як вони. Ми просто хотіли проголосувати. Це наша перемога. Люди пішли і проголосували з піднятими догори руками під ударами поліцейських кийків. І з нашого боку не було ніякого насилля. Ми мирно відстояли свої права. Уже вночі на події відреагував прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой. Він звинуватив керівництво Каталонії у насиллі і заявив, що результати референдуму ніхто не визнає. Жодного референдуму про самовизначення в Каталонії не відбулося. Ці події лише шкодять нашому співіснуванню разом. Більшість каталонців показали, що вони дотримуються закону і не взяли участь у цьому фарсі. Правоохоронці теж діяли на підставі закону і виконали свою роботу.
Офіційний Мадрид вважає референдум незаконним, а каталонську владу називає сепаратистською. Президента Каталонії Карлоса Пучдемона погрожували заарештувати, а регіональний парламент розпустити, якщо голосування усе ж відбудеться. Попри спроби поліції зірвати голосування, у референдумі прийняли участь понад 2 мільйони 300 тисяч людей. Це більше 50% каталонців, що мають право голосу. За останніми даними, понад 90% з них сказали «так» відокремленню від Іспанії. Тепер місцева влада обіцяє проголосити незалежність протягом 48 годин. Але як це зроблять – невідомо. У місті і досі тисячі іспанських поліцейських та спецпризначенців. Із Барселони Олексій Пшемиський, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер». Ісламська держава взяла на себе відповідальність за напад у Марселі. Він стався напередодні. Про це повідомила Reuters із посиланням на заяву бойовиків. Нагадаю, невідомий чоловік кинувся з ножем на перехожих на марсельському вокзалі Сен-Шарль. Від отриманих поранень загинули дві жінки. Нападника поліція застрелила на місці. Щонайменше 3 тисячі людей загинули в Сирії впродовж вересня. Третина з них – мирні жителі. Це більше, ніж за будь-який місяць цього року. Такі дані наводять у Сирійському центрі моніторингу справ людини. За словами правозахисників, понад 70% загиблих – це жертви авіаударів. Загалом, згідно з інформацією ООН, за понад 6 років громадянського військового конфлікту в Сирії загинули більше 450 тисяч осіб. Мільйони сирійців стали біженцями. У Відні акції протесту через заборону носити головні убори, які закривають обличчя. Австрійці вийшли на вулиці у масках клоунів і балаклавах, щоб висміяти новий закон. Вони бігали та водили хороводи. Нагадаю, напередодні в країні почала діяти заборона на традиційні мусульманські бурки та нікаби. Нове правило також обмежує носіння медичних і клоунських масок, балаклав і респіраторів. Тепер їх можна вдягати лише під час карнавалів або за рекомендацією лікарів. Я не думаю, що це правильно, коли хтось тобі каже, що ти маєш одягати. Багато жінок не звикли до іншого стилю. Вони не зможуть не носити хустки, а ця заборона може взагалі тримати їх вдома. Я думаю, що кожна щира мусульманка нічого не змінюватиме, а просто ізолюється від інших людей. На островах Вануату масово евакуюють місцевих жителів. На одному з островів цієї тихоокеанської держави кілька днів тому прокинувся вулкан Манаровуї. Попіл від нього, серед іншого, забруднив місцеві джерела. Відтак тисячі людей лишилися без питної води. В країні оголошено надзвичайний стан. Мешканців острова Амба паромами та кораблями відправляють на інші, безпечніші острови. До п'ятниці планують евакуювати усіх. Це 11 тисяч жителів. Це безпрецедентна подія за всю історію України. Впоратися самотужки Вануату складно. Влада звернулася по допомогу до інших країн. Десантний корабель, який вивозитиме людей, вже відрядила Австралія. На Мерліна Менсона під час концерту у Нью-Йорку обрушилися декорації. Американський рокер виконував пісню «Sweet Dreams» і спробував видертися до гори по декораціях із зображенням велетенських пістолетів. Вони не витримали навантаження і впали на співака. За словами очевидців, Менсон пролежав на сцені ще за 15 хвилин приблизно. Потім його винесли на ношах і доправили до лікарні. Які саме травми він одержав, невідомо. Проте заплановані далі концерти вже скасували. Про причини інциденту поки що невідомо. Версії дві – або неякісні декорації, або зайва вага Менсона. Трималася фінська сауна на висоті 120 метрів. У такій лазні попарилися 300 щасливчиків із міста Гельсінки. Вони виграли конкурс одного з місцевих забудовників. Сауну зафіксували на підйомному крані, з неї було видно все місто. Таким чином компанія зробила собі рекламу. Зовсім скоро на цьому ж місці зведуть будинок із такими панорамними парильнями. КНР напередодні відсвяткувала національне свято номер один – День утворення Китайської Народної Республіки. 68 років тому, 1 жовтня 49-го року, про це на площі Тяньаньмені у Пекіні проголосив Мао Цзедун.
Масштабні урочистості відбулися цього року по всій країні, насамперед у Пекіні. Утім, із не меншим розмахом святкували в нещодавно повернутих районах. Так, у Гонконзі, або, як кажуть у Пекіні, в особливому адміністративному районі Сянган, 68-му річницю утворення республіки відзначили яскравим шоу. Тисячі людей прийшли подивитися на фейерверки, які від моменту приєднання до КНР щороку запускають над гаванню Вікторія, або ж Сянган. Цього разу приголомшливе видовище тривало 23 хвилини, його транслювали в інтернеті та у китайській глобальній телемережі. Колишні європейські колонії Гонконг і Макао повернулися під юрисдикцію КНР відповідно 97-го і 99-го років. Українські студенти кращих американських бізнес-вишів цими днями збиралися у Чикаго, аби познайомитися з тими, хто вже досягнув неймовірних результатів. Як одна ідея допомагає заробити мільйони, розкаже Дмитро Анопченко. Настя – студентка славнозвісного Дюк Юніверсіті. У 16 років одна поїхала до Америки вчитися у школі, потім сама опанувала китайську та вирішила у Піднебесній працювати. Згодом повернулася в Україну. 2 роки працювала у «Нафтогазі», допомагаючи його реформувати. Дівчина вірить, те, чого її зараз навчають в Америці, і дома знадобиться. Нас скільки? 49 мільйонів, якщо хтось кожен рішить, що можна щось міняти в своїй житті. Ну, якби, і Україна поміняється. Переконати студентів, що попри нинішні негаразди, зміни в Україні можливі. До Чикаго запросили тих, хто вже сам досяг успіху. Ось топ-менеджер Майкрософту переконує, так, працювати легше в Америці, а зробити собі ім'я та репутацію варто в Україні. В Україні, якщо вони готові на себе брати відповідальність, їм її дадуть. Їм її з удовольствием, знаєте, переложать. Ось цей чоловік із братом та друзями придумали маленький стартап, який тепер мільйони коштує. Їхні програми чи не на кожному айфоні. А команда не переїхала до Штатів, вона і досі працює в Одесі. Тепер до приморського міста з Америки їдуть фахівці, а не навпаки. Можна построїти класну історію, будучи навіть в Україні, при всіх наших складностях політичних, фінансових. Закінчивши навчання у Штатах, всі студенти мають повернутися додому. Це вимога СІД-гранту – програми, заснованої Конгресом США для системних реформ в Україні. Тільки на навчальні проекти. Тут бюджет у 5 мільйонів доларів. Адже у Штатах вважають, лише ті, кому зараз 20, можуть реально змінити країну. Ті люди, які зараз можуть позаставитися проти змін, часом відійдуть. Ми всі відходимо, і ми також відійдуть. А та нова генерація, яка має нову освіту, вони все будуть мати ті спогади і ту пам'ять Америки чи тих університетів. У найкращих бізнес-вишах Америки українських студентів поки що лише 29. Наступного року за шаленим конкурсом виберуть нових, а сьогоднішні спробують вдома створити власні історії успіху. Із Чикаго Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І на продовження теми – вітчизняні стартапи, які стали відомі далеко за межами України. Рукавичка, яка створює музику, мистецькі речі з пластикових відходів та ще безліч цікавинок. Про винаходи авторів розкаже Анастасія Старовойт. У школі Геннадій мріяв танцювати та створювати музику, а став інженером радіоелектроніки. Та здійснити мрію йому це не завадило. Його винахід – рукавиця-контролер – у кілька рухів створює музику буквально з повітря. Сейчас я вам продемонстрирую, как можно играть на перчатках, как на синтезаторе, да, и одновременно создавать музыкальный эффект. Вот, сейчас послушаем сюда. За допомогою спеціальних датчиків рукавиця керує не лише музикою. У відеоіграх – це літаки, машини і танки. А ще з її допомогою можна підняти у повітря дрон. Для професійних діджеїв створено 130 звукових ефектів з візуалізацією. Вся справа у зв'язку, надійнішому за Bluetooth, розповідає винахідник. Було розроблено спеціальний протокол передачі даних по радіоканалу, який відновлює зв'язь за 25 мілісекунд. Знаходиться новий свободний канал. Перестраивается, и даже диджей или певец не замечает, что что-то случилось. Здесь есть кнопочки и датчики. Кнопочки – это как клавиатура на синтезаторе. Или кнопочка может включить какой-то эффект, потом мы жестом им управляем и выключить. А ось цей хлопець технічної освіти немає. Кілька років тому Іван побачив голландський проект з переробки відходів. Сам спроектував та зібрав установку для власної лабораторії у Львові. Тепер там із пластику створюють мистецькі речі. Існує промислова переробка, вона масштабна, масова, але вона складна логістично, вона дуже затратна. Наша ідея була створити
обладнання, яке спустити доступність ресайклінгу, доступність переробки на рівень звичайної людини. Оця кількість кришечок, це поліетилен високої щільності, може перетворитися от в таку річ. Десь приблизно 300 кришечок. Цими вихідними до столиці з'їхалися автори 300 різних проєктів. Ми пригласили людей, у яких є різні креативні ідеї, проєкти, які б вони хотіли реалізувати. Ми хочемо дати їм більше інформації для того, щоб у них були знання, для того, щоб ці ідеї прекрасні превратились в не менш прекрасну реальність. Українські стартапи відомі і за кордоном. Рукавиця-контролер запалює танцполи в Америці, а пластикові вироби львівського винахідника поїхали на виставку до Голландії. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Тож такий вигляд має інформаційна картина першої половини понеділка. Щодо другої, поговоримо про це о 17:40 у наступному випуску новин на Інтері. Вдалого дня.